Пенсіонер Борис Владикін каже, починаючи з серпня минулого року, він звертався до патрульної поліції Запорізької міської ради та обласної державної адміністрації з проханням вжити заходів стосовно водія маршрутного таксі, який відмовив йому у пільговому проїзді. За словами чоловіка, в результаті цих дій йому було завдано матеріальної шкоди. Та протягом цього часу жодних зрушень у вирішенні ситуації, що склалась, не відбулось, каже пенсіонер Борис Владикін. 3 серпня приблизно о 16:00 водій 384-ї маршрутки, котра Запоріжжя-Кушугум, Старік, ВВ, відмовив мені у пільговому проїзді. Він висадив усіх людей після того, як я зателефонував на 102. Я випав з машини, при цьому розбив телефон. Це порушення прав людини. Директор цієї маршрутки – Бойко Олександр Анатолійович. Я звертався у поліцію, там мені не допомогли. Патрульні виїхали, але не надали допомогу. Довелось звернутись до поліції. Поліція написала заяву до суду. Суд незаконно виправдав водія, бо була написана на те стаття закону. Мали вказати 124-ту, а вказали дрібне хуліганство. Апеляційний суд, відповідно до законодавства, розглядає те, що стаття закону вказана не та. От зараз борюсь і немає результатів. Я вимагаю справедливості, компенсацію за телефон та за здоров'я. На нервах моє здоров'я підкачало. За останній місяць швидка до мене виїжджала 4 рази. Тиск 200 на 118. Будь-якого дня можна піти на той світ. Обслуговує 384-й маршрут перевізник ТОВ «Юністар Авто». Відповідно до інформації, вказаній в аналітичній онлайн-системі «Юконтрол», директор підприємства Олександр Бойко. Кореспонденти Суспільного не раз телефонували на підприємство, аби поспілкуватись з керівником щодо водія, який 3 серпня відмовив у пільговому проїзді Борису Владикіну. Зокрема, щодо того, чи отримав співробітник дисциплінарне покарання. Про те, щоразу, коли ми телефонували, Олександра Бойка на робочому місці не було. Так казали у приймальні підприємства. Олександр Анатолійович поїхав на нараду. Він на місці не сидить. Це керівник. У нього маршрути. Самі ж пасажири 384-го маршруту кажуть, що існує умовна черга. Вони заздалегідь займають місця, адже водій бере на рейс лише 2 пільговика. Скажіть, будь ласка, чи часто ви їздите цим маршрутом? Часто їжджу. А виникали якісь конфліктні ситуації? Не виникали. Водії завжди беруть? Водії завжди беруть, да. Дві людини повинні брати, дві і беруть. Беремо, особливо пожилих, я їх поважаю дуже. Беремо, особливо літніх, я їх дуже поважаю, дивлячись, скільки місць. Максимальна кількість пільговиків за поїздку – 5. Адвокат Дмитро Яценко у коментарі кореспондентам Суспільного пояснив, як необхідно діяти у випадку, коли пасажиру відмовили у пільговому проїзді. Ми починаємо зі звернення до роботодавця, для того, щоб йому стало відомо про дії водія. І тоді ми кажемо про притягнення такого водія до дисциплінарної відповідальності. Це у нас догана або звільнення. Наступному ми можемо казати про звернення до управління захисту прав споживачів, тому що воно регламентує відношення між фізичними особами, котрі користуються послугами, і особами, котрі ведуть підприємницьку діяльність, наприклад, з надання перевезення. Якщо, наприклад, транспортний засіб буде рухатися, в цей час пасажир впаде і, наприклад, розіб'є певне своє там майно навіть, то це вже передбачено Кодексом про адміністративну відповідальність щодо шкоди внаслідок ДТП завдану майну. Також, за словами адвоката Дмитра Яценка, слід звернутись і до Запорізької обласної державної адміністрації, оскільки вона виступає організатором проведення тендерів на перевезення. Однією з тендерних вимог є забезпечення перевізником пільгового проїзду певної кількості пасажирів. Діючим законодавством не предусмотрена норма. Чинним законодавством не передбачена норма в обмеженні кількості пільгової категорії громадян. Перевезення автомобільним підприємством, котре обслуговує маршрути загального користування. Негласно, напевно, всі ми знаємо, що міські перевізники обмежують в 2 пасажирах. Тобто на кінцевій зупинці вони беруть 2 пасажири. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день підприємства, які перевозять на тому чи іншому маршруті людей, зазнають збитків. Держава частково не компенсує перевезених громадян, які безкоштовно сідають в автобус і їдуть. Тому тут палиться з 2 кінців. З одного боку, водій має виконувати норми чинного законодавства. Вони мають всіх брати та всіх вести. Але, виходячи з економічних міркувань, вони чинять таким чином. Маршрутна мережа області складає 450 маршрутів. З цих маршрутів ми займаємося організацією на 400. До нас десятками надходять скарги від громадян. Зокрема, іноді трапляються звернення щодо обслуговування 384-го маршруту. Люди пишуть з різних питань, зокрема, про відмову в пільговому проїзді. Зі свого боку, ми пропрацьовуємо
всі питання з підприємствами, котрі обслуговують ці напрямки. За словами пенсіонера Бориса Владикіна, найближчими днями він звернеться до Міністерства юстиції та президента України з проханням втрутитись у ситуацію, в якій опинився. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.